Компанія Twitter видалила понад 300 акаунтів через маніпуляції суспільною думкою в інтернеті. З них третина координувалася з Росії, решта – з Ірану та Вірменії. Зокрема, російська фабрика ботів продукувала повідомлення, спрямовані проти США, ЄС та НАТО. Нагадаю, після штурму Капітолію 6 січня соцмережа Twitter заблокувала понад 70 тисяч акаунтів. Вони поширювали теорію змови, згідно з якою тодішній президент США Дональд Трамп протистоїть спільноті сатаністів і сексуальних експлуататорів, до якої буцімто входять лідери демократів.